35 об'єднаних громад області підписали з поліцією меморандум про співпрацю у пілотному проєкті «Поліцейський офіцер громади», каже заступник начальника управління превентивної діяльності Головного управління Нацполіції області Вадим Берко. Даний проєкт передбачає постійну наявність поліцейського офіцера на території громади, роботу з населенням, взаємодії з органами місцевого самоврядування. Поліцейський офіцер громади, який пропонується на Стару Ушицю, а це Мандзюк Владислав, він пройшов відповідне навчання і після стажування буде виконувати свої посадові обов'язки. Враховуючи значну відстань від місця його проживання, громада запропонувала йому отримати службове житло на території Старої Ушиці. У Староушицькій громаді на відкриття поліцейської станції чекали майже 2 роки, каже голова громади Анатолій Тимчук. Він додає, мати свого поліцейського у громаді – це зручно для жителів. Кожний день є якісь звернення від людей, скарги. І сьогодні, щоб людині звернутися в поліцію, їй потрібно їхати аж в місто Кам'янець-Подільський, писати там заяву, чекати виїзда. І десь і працівникам поліції виїхати не просто. Разом з цим проектом дійсно наближається оця послуга, яку люди отримують в поліції, сьогодні ближче сюди до нас на місце. Сьогодні є дільничний вже поліцейський. Я думаю, що через кілька місяців він отримає автомобіль і дільнична станція наша запрацює в штатному режимі, так як вона має працювати в нашій громаді. Вадим Мандзюк, який працюватиме поліцейським офіцером громади у Старій Ушиці, розповідає, пройшов спеціальне навчання та готовий впроваджувати новий проєкт у довіреній йому громаді. Я пройшов відповідний відбір. Після цього нас було відправлено в місто Львів на навчання, де були наші спеціалісти та також іноземні партнери з Сполучених Штатів Америки та Канади. В наших іноземних партнерів велика довіра населення. Тобто вони нас цьому навчали, як зробити проекти, які можна проекти зробити спільно з ОТГ, яку ми обслуговуємо, як покращити життя та публічну безпеку та правопорядок громадянам, які проживають на території мого обслуговування. Поліцейська станція у Староушицькій громаді – перша, яку відкрили цього року на Хмельниччині. За словами заступника начальника Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Валентина Білянського, у 2020 році планується завершення першого етапу реалізації пілотного проєкту «Поліцейський офіцер громади» в нашій області. Неля Шплак, новини на Суспільному, Хмельниччина.